Ужгородська амбулаторія номер 4. Анна Дудаш прийшла з сином на обстеження. Є в нього кашель, болі в горлі є, температура невисока, 37,5, вже треба звертатися. В класі ситуація поки що троє чи четверо відсутніх, що не є, нема так, що багато дуже. Діти в основному покашлюють, поки температури немає, як всі, ми не звертаємося. Коли вже припече, то так уже звертаємося. Кількість звернень в амбулаторію номер 4 за цей тиждень збільшилася, розповідає сімейна лікарка Мар'яна Лабик. Порівняно з попереднім тижнем, якщо так зрівнювати, кількість звернень з приводу підвищення температури до великих цифр 39-40 у діточок збільшилося в 2,5-3 втричі. Батьки навіть викликають карету швидкої допомоги, тому що не можуть справитися ніяк з тою температурою. І основні такі скарги – це нежить, легкий кашель. А далі потім на третю-четверту добу приєднуються інші скарги, які характерні для вірусної інфекції. Показник зріс на 55% у порівнянні з минулим тижнем. В абсолютному це 414 випадків. Питомага дітей в структурі захворілих біля 70%, показник 804 в абсолютному із 1155 хворих. Також лабораторно у всіх медичних закладах міста лабораторно підтверджено циркуляцію вірусу грипу типу А, а також А плюс Д і окремо Б є один випадок. Всього 21 випадок з початку року. У зв'язку зі збільшенням захворюваності на ГРВІ та грип у школах Ужгорода оголосили карантин на 2 тижні. Андрій Андрусяк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.